Серпня ЦВК призначено перші вибори депутатів сільських, селищних, міських, територіальних громад і відповідних сільських, селищних, міських голів у всіх 60 громадах Полтавської області. 14 серпня призначені перші вибори депутатів районних рад у 4 новостворених районах області. Також затверджено календарний план основних організаційних заходів з підготовки та проведення місцевих виборів 25 жовтня. Згідно календарного плану, виборчий процес офіційно стартував 5 вересня, але й до цього проводилась відповідна підготовча робота. Так, 10 серпня ЦВК сформували в Полтавській області 1 обласну, 4 районні та 16 міських виборчих комісій. До 25 серпня в області було утворено 3 районні в місті Полтаві виборчі комісії, 2 районні в місті Кремінчуці, 20 селищних та 24 сільських виборчих комісій. Всього на даний час 70 територіальних виборчих комісій, і до 9 жовтня будуть утворені ще 1255 дільничних виборчих комісій.